Нестеренко Ланько, художник, дизайнер, модельєр, але напевно ця людина найвідоміша усім як організатор Львів Fashion Week і інших модних фестивалів. Привіт, Петро. Привіт. Саме так асоціюється зі мною, що організатор більше, ніж дизайнер. Воно так є з одного боку, а з другого боку, ти свідомий того, що ти все далі і далі відходиш від головного свого призначення, від твоєї головної професії, скерування, того, що ти почав так давно творити одяг, так рано почав моделювати. Я знаю, що ти ледве там не в 12 років перші ескізи вже робив. Ти свідомий того, що ти відходиш від цієї асоціації, хоча я знаю, що колекції свої робиш. Стараюся не забувати те, на що вчився і про що мріяв займатися в своєму житті. Але наразі немає ще такої людини, яка б мені повністю допомогла і перейняла, і забрала мої обов'язки в організації. Це мрія номер один від організації Львів Fashion Week, відійти як організатор не зовсім, а як технічні зобов'язання, які є на мені. А ти хочеш сказати, що немає відповідного менеджера чи відповідної фірми? Можливо, ти просто не звик довіряти людям? Тут не в довірі. Тут потрібно перейнятися і знати, що ти хочеш. Не завжди ти людині зможеш пояснити, як ти це бачиш, як воно має правильно висіти. І навіть всередині, коли в нас іде підготовка, в нас іде дуже багато суперечок, бо я завжди собі заплановую зовнішній вигляд холу, організація приїзду гостей. І тут це важливо, тому що від цього залежить і рівень, і представлення проєкту. Мені все ж таки здається, що такі люди є, що просто ти боїшся відпустити, бо ти колись народив цю ідею. Я одна з тих людей, хто пам'ятає твій перший Львів Fashion Week, бо я пригадую, як ти прийшов до одного засобу масової інформації з запитаннями «Підтримайте нас, молодих, ми от плануємо таку річ зробити». І дуже багато недовіри до тебе було, у мене таке враження з боку інших людей. Дуже багато хто не вірив, що це взагалі щось таке серйозне. І в мене складається враження, що на початках сприймали, ну от студенти хочуть побавитись, показати щось модне. Коли, в який момент з цього експерименту відбувся стрибок в потужний проект брендовий, яким він є зараз відомим, міжнародним, авторитетним? Так, це підтверджує ті слова, що ти сказала. З самого початку було дуже важко, особливо, коли ти спілкувався з партнерами, тебе сприймали такого хлопчика-студента і щось розказував про якісь серйозні речі. Я пам'ятаю, в тебе були такі кольорові штани, навіть згадала, в чому ти прийшов, вони такі були, кидалися в очі. Так, але коли ми стартанули з самого початку, і в нас дуже було багато таких моментів, що проєкт не стартує, що це для Львова не потрібно, і взагалі, ну, тобто, і це ще більше додавало стимулу зробити рівень проєкту. Залучалися всі знайомі, друзі, навіть родина з самого початку. Це батьки, це брати. Вони допомагали носити стільці. Тобто робити таку роботу, яку зараз вже роблять і виконують люди. Так? Але оця от допомога і це об'єднання в зусилля, воно дало можливість зробити якісний, хороший проєкт з самого початку. Виходить, в тебе такий американський шлях. Ти сам залучив друзів і сім'ю, і віра в те, що ти досягнеш успіху, гарантувала тобі успіх, так? Саме так, бо ще один був фактор, негативний фактор, який був певним тиском і погрозами, і це об'єднало Львів'я. Хто тобі погрозив? Ну, це вже було, вже не варто про це говорити. А це завжди найцікавіше, хто цей поганий герой в твоєму житті. Ти тих людей бачиш зараз, ти їм кажеш, а пам'ятаєте? Ну, тобі хочеться їм сказати, як зараз тобі шкода, що вони тебе не підтримали, чи як зараз кльово, що ти маєш сміливість, ім'я, вже не потребувати їх допомоги. Ну, це якраз найбільш приємні моменти, коли ти можеш людині подивитися в очі і потішитися разом з нею за успіх проєкту. Але я людина, яка не тримає довго образи і прощаю дуже швидко. Тобто є якась така річ, хоча б одна, яку ти не пробачиш? Я запалююся, маю певний якийсь гнів, а потім дуже швидко відходжу.
І прощає. Цим користуються друзі? Не знаю, чи користуються, але, до речі, хочу сказати про ці випадки. Це вже людина не так близька мені, як вона відходить на якийсь певний інший план. Спілкування, маю на увазі, в стосунках. Так, і але ти пробачаєш, але вже не підпускаєш. Ну, ти ж розумієш, що це людина втратила якусь певну до тебе довіру. Ну, напевно. Я по-іншому ставлюсь до образ, тому я ображаюсь довше. Тому я повинна це зрозуміти з часом. Петро, я так розумію, що сім'я, яка тебе підтримує і яка вся повністю теж в цій атмосфері творчій, є для тебе дуже важливим в житті. Батьки в мене творчі, і ця творча атмосфера, вона сприяла тому, щоб саме займатися. Спочатку я вчився в художній академії мистецтв, малій академії мистецтв, і вибрав для себе спеціальність дизайнера, коли попав на показ до Роксолани Богуцької, дипломний показ. Але про батьків все-таки відбувається, так? Коли ти живеш в родині лікарів, ти слухаєш, про що вони говорять, і десь вникаєш в ті справи. Або навпаки починаєш це ненавидіти? Або ненавидіти. У мене не було такого, мені не забороняли малювати по стінах, мене заохочували, мене тато брав з собою в майстерню, я мав доступ до всіх його фарб. І це, до речі, хочу сказати про вибір батьків. Ніколи не потрібно тиснути на дитину. Дитина повинна, навіть якщо їй це не подобається, а батьки хочуть, щоб вони продовжували цю справу, то треба спитатися, чи це тобі до вподоби. Тобто, якщо твоя дитина майбутня, дай Бог, народиться, виросте і скаже: «Тату, твоє мистецтво мені взагалі не цікаво, я хочу займатися прикладною математикою або ну таке щось ще важче для тебе, я хочу стати директором магазину». Я це підтримую. Ти переживеш? Я не то, що не переживаю, я це підтримую, тому що це, перш за все, вибір моєї дитини. І тут думка дитини буде важливіша на першому місці. Якщо всі довкола тебе такі творчі, для мене творча людина – це як кулька. Хтось мусить все одно внизу тримати за ниточку. Хто весь цей великий творчий процес опускає на землю, аби ти не відлетів надто далеко від реалії? Є хтось в твоєму житті, хто тебе отверезвлює? Звичайно, навіть в команді нашій є люди, які це вже наближені люди, це вже такий кістяк команди «Львів Fashion Week». Вони завжди мене приземляють і кажуть, що треба зупинитися і переглянути, бо творчість, вона, її важко порахувати. Та ти плануєш. Ну, можна хочеш картинами, моделями, виробами. І важко зупинитися. Коли ти особливо в творчому процесі, тоді ти вже гроші для тебе не мають значення. Ти починаєш творити, творити. І не задумуєшся про комерційну сторону. Хоча в нашому випадку в Львів Fashion Week це дуже важливо, щоб колекції були комерційні. Колись, на початку 90-х, колекції створювалися для шоу, показові, і вони мали іншу сторону. Тобто вони презентували себе по-іншому. А зараз швидко все помінялося, і ми розуміємо, що одяг повинен бути комерційним, і він має бути продаваємим. Тому ми з дизайнерами, які закінчують Академію мистецтв, молодими дизайнерами, ми при якихось деяких розмовах їх направляємо на те, щоб колекції були так само комерційними. Ми знаємо про твої Львів Fashion Week. Ми знаємо про твої проекти, які відбуваються між Львів Fashion Week. Ти допомагаєш з вечірками, з показами, з різними красивими речами. Що ми не знаємо про Петра Ленька Нестеренко? Що ми хотіли б насправді дізнатися всі? І що ти не показуєш назовні? Крім всього того красивого, творчого, гарного. Важке запитання, бо я ніколи про це не думаю, що я не показую. Я дуже відкрита людина. Тобто тебе можна запитати, що ти їв, з ким ти сьогодні зранку був, кого ти образив, і ти все можеш це сказати? Звичайно. Абсолютно все? Звичайно. Ну, я не закриваю себе від суспільства. Це єдине, що я не обговорю особисте життя. Ну, я приватне, от всі питаюсь. Таке, а на рахунок всього решта, то я дуже відкритий. Приватне просто зазвичай найцікавіше для людей, які вже знають все решта про мистецтво. Тобто, єдина тема, яку ми не чіпаємо, це твоє приватне життя. Особисте, так. Особисте життя. Добре, тоді останнє. Якщо
ми не чіпаємо особисте життя, але ми бачимо, що зовні твої проекти тобі вдаються або швидше вдаються, правда? Зазвичай вдаються. Ми можемо назвати тебе щасливою людиною? Я щаслива людина, справді таки є, по тим причинам, що я маю батьків, що в мене є здоров'я, яке мені дає Бог, і що я маю хорошу, прекрасну команду. Ти ще віруюча людина? Так, я вірю в Бога, відвідую церкву не кожну неділю, але коли я відчуваю потребу, і це буває дуже часто. І я щаслива людина тільки по тій причині, що я живу саме у місті Лева. І ти ще патріот? Має там можливість. Ти знаєш, в мене була можливість працювати в Києві і розвиватися там. І така ностальгія була за Львовом, що я сказав, що цей проект має бути у Львові, і все, що я роблю у Львові. Тут багато друзів, знайомих. І я щасливий від того, що я саме народився в цьому місті. Петро Нестеренко-Ленько сьогодні у програмі «Персона».